партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода», я і ведуча Мар'яна Судова. Ще до 12 листопада 1933 року ширились чутки, що у озері Лохнес, що у Шотландії, живе тварина із довгим тулубом та прямою шиєю. А саме цього дня її вперше сфотографували. Щоправда, проявили фото через 3 тижні. Якою ж буде погода цього дня, слухаємо тернополян. Доброго дня! Сьогодні я вам розкажу погоду на Тернопільщині на 12 листопада. Погода буде хмарна, з проясненнями, вночі часом невеликі дощі, вдень без опадів, вночі та в першій половині дня туман, температура повітря вночі 1-6 градусів тепла, вдень 5-10 градусів тепла. У Тернополі 12 листопада буде хмарна погода з проясненнями, вночі часом невеликий дощ, вдень без опадів. Вночі та в першій половині дня туман, температура повітря вночі 3-5 градусів тепла, вдень 7-9 градусів тепла. 12 листопада 1935 року народилася радянська акторка Людмила Гурченко, відома насамперед за ролями у фільмах «Карнавальна ніч», «Вокзал для двох» та «Польоти у снах та наяву». Я ж бажаю всім гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста і на ТВ4. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Офтальмологічний центр Анатолія Соввої – це сучасна лікарня та інноваційні фемтолазерні технології. Центр Анатолія Соввої – перший серед кращих.